Розкажи, будь ласка, про сьогоднішню ігру. Що не вдалося, чому ваша команда програла з великим рахунком? Великий рахунок. Чому програли? Ну, тому що пропустили на 3 голи більше. Так? Ну, допустили помилки на початку гри. От, і потім, звичайно, вже там, виходити з рахунку 0-2 – це завжди важко. Ну, якби я ще раз повторюю, в другій лізі ми, це команда Ю-19 сьогодні була на полі, тільки там один хлопець був там 2004 року народження, два, і воротар. Тому якби ми ці змагання, звичайно, ми граємо на перемогу там і так далі, але ці змагання ми розглядаємо в ракурсі їх. Побачити, як вони можуть грати на цьому дорослому рівні, да, вже, де вони грають не з хлопцями, а з чоловіками, де другі швидкості, там є і футболісти, які пограли, так, і другий рівень майстерності вищий, ніж в Ю-19. Хто із ваших гравців вже залучається до основної команди? Ну, були там два хлопці 2004 року народження, які на постійній основі тренуються, займаються з першою командою. Всі інші – це гравці Ю-19. Колеги, є запитання? Дивіться, у першому таймі суперник фактично повністю переграв команду, нам вдалося забити їм 2 забитих м'ячі. У другому таймі ви почали застосовувати високий пресинг. Чому не грали так у першому таймі? Чому так не грали? Ну, такий був план на гру, да, десь допустились одної помилки, пропустили. Ну, тому що ви не грали так в першому таймі, йти розкриватися високо. Тут багато таких майстерних гравців, які могли нас покарати. Тому ми обрали на перший тайм такий план, що будемо трошки нижче, да, ловити суперника на контратаці. Ну, десь було в нас пару моментів таких, на пів моментів виходи. Ну, не спрацювало. В другому таймі вирішили перестроїтись, тому що якби варіантів відступати не було, так треба було щось змінювати. Ну і очевидь, мабуть, сказалось те, що от порівняно, наприклад, з минулим поєдинком, з поєдинком проти Локомотива, цілий ряд гравців там був відсутній, більше половини складу не було. Досвідчених гравців, той же Ізотов, не було. І, мабуть, і це теж якусь роль зіграло в сьогоднішньому поєдинку. Ну, знову ж таки, ця команда, цей склад, ми ж ні разу не зіграли ні одної гри в однаковому складі. Так? Це все залежить від того, хто приймає участь там в грі першої команди, хто готується, хто травмований, хто тось. Це от ця команда, да, там 10 турів чи скільки ми вже зіграли, вона кожен раз виходить в іншому складі. Тому це, звичайно, якби там були хлопці постарше, може в них більше майстерності, вони вже там доросліші, вони тренуються з першою командою, можливо, була би трошки інша гра, але я ж кажу цим хлопцям, які зараз з Ю-19, їм теж потрібно мати цей досвід вже на такому рівні, в дорослому футболі, так. Дякуємо вам за гру, бажаємо успіхів. Вітаємо вас з перемогою. Вболівальники раді, що нарешті трошки очки почали набирати. Це допомогла зустріч з вболівальниками чи інші причини? Та, ну, це все вместе, в комплексі. Це, ну, як би, дає. Поэтому, ну, опять же, мы говорим о чем, что забывает, то Артур. А молодежь, где? Ну, остальное. Ну, так, а у Чегура был. А в первом тайме еще у нас подходы добрые были, где мастерство, вот именно. Це, что команда дуже молода. Поэтому так, как бы, у нас и из этого ни в коем случае не делать ейфорію, тому готуємося к останньому матчу в Олександрії. Дуже добра команда. А вообще план був на гру забити швидкі очі, два там в першому таймі? Чи як? Ну, а як ви думаєте? План, звісно, є. План є, ви задаєте, ви ж, мабуть, теж так думаєте.
Мы все время так хочем. И если в прошлом году у нас команда была, то я сегодня в раздевалке говорил, надо идти к той игре, яка была у нас на сборах с Мариуполем. Потом с эпицентром, перший тайм, когда мы в Киеве играли эти игры. Но там был другой состав. Здесь молодые хлопцы, им агрессию надо, дуже добрый. Уметь играть в единоборствах, в подборах. Ну и уметь, конечно, один в один. Такое мастерство, как у Загорулька, но у нас, к сожалению, еще пока молодежь должна пример брать с него. Ну, вы чувствуете, что молодь прогрессует? Есть такие ощущения вот за последние матчи? Ну, а как вы думаете? Ну, я думаю, так. Ну, мы тоже так надеемся, для чего мы и работаем, правильно? Добре. Ще таке запитання. Дивіться, останній матч осінь. Будемо грати у Олександрії, буде відсутній Копцов, буде відсутній Хоренженко. Наскільки може суттєвими бути ось відсутність цих гравців? Чи вдасться якось їх мінімізувати, ці втрати? Ну, я вам зараз скажу, у нас теж зараз, не грав Міжинський і не грав Мельник. Поэтому, ну, будем искать варианты, будем думать. Самое главное, чтобы у нас Загорулька с нами поехал. Тогда, надеюсь, будет нормально все. Рябий отримав сьогодні ушкодження. Наскільки серйозне? Ну, це сейчас доктор скаже. Я думаю, ушиб, забита. Ну, пару дней отдохнет и все будет добре. Тобто може повернутися і все буде добре, так? Так. Ну, я дуже рад за нього. Він нам сьогодні хорошо, лівого защитника. Якби ми на тренуваннях дивились. Ну, молодець хлопець. Трудиться, працює, тому отримав шанс, використовувався добре цим шансом. Ну, вітаємо вас з найбільшою перемогою у сезоні. 3-0, по-перше. По-друге, команда другий матч домашній поспіль забиває по 3 м'ячі. Може, сподіваємося, що нарешті так команда вже десь... Вы знаете, как я сегодня на установке сказал, что ну, это у нас как бы в тех традициях было, когда я был футболистом. И, знаете, когда говорили, очень важен первый матч, чтобы зарекомендовать себе. И последний матч, чтобы не отчислили с команды. Поэтому мы как бы с этим справились. Ну, а хлопцам, да, действительно, надо працювати. И мы сейчас зараз разговаривали, тестирование у нас будет. Надо дуже добрый переходной этап будет. Ну, и працы очень, очень много. Поэтому, ну, а хлопцы молодцы. Все равно и хорошие фрагменты были, и те, которые как бы... По детству не хватает вот, разумного рішення. Поэтому ну, только працювати нам. Ну, сподіваємося, бажаємо вам успіхів. Бажаємо успіхів, по-перше, у останньому матчі цього року і успіхів у подальшому. Сподіваємося, що команда прогресуватиме і показуватиме гарні результати наступного року. Дякую. Ми теж на це надіємося. Так що будемо дійсно трудитись. І, ну, хлопці молодцы, они понимают, поэтому слишком, знаете, как бы на них нагрузка упала такая психологичная. И опять, я, знаете, эти матчи, какие мы, они нас очень сильно дуже подкосило. Это Чернигов, 88-я минута, и Ковалівка. Вот если бы тут еще прирост, а как вам сказать, молодые хлопцы, у них волнообразие еды, они потом попадают в яму, потом опять начинают подниматься, опять сюда попадут, потом опять. Это закономерный процесс. Опять, знаете, уровень индивидуального мастерства, если выше, он как бы такие горки у него меньше. Если чуть-чуть понище, то вот эти горки у нас и получаются. Поэтому только трудитесь и будем стараться радовать нашего уболевальника. Дякую. Артеме, вітаємо вас з першим забитим голом за Ниву. Розкажіть, будь ласка, які відчуття? Дякую. Відчуття тільки позитивні. Емоції лише позитивні. Команда перемогла, вдалося забити дебютний м'яч. І в цілком ну, дуже радий цьому. Ну, в попередніх матчах у вас не раз були моменти. Чого тоді бракувало, щоб забити? Можливо, не вистачало якогось фарту, рішучості. Сьогодні так склалося, що фарт був на нашій стороні, переграли суперника і вдалося забити цей м'яч. Ну тепер є бажання, вже буде краще, щоб може і в останньому матчі Олександрію забити.
ну, бажання ще було з самого початку сезону. Зараз більш-менш знайшли свою гру та пробуємо здобувати ці залікові бали, які дуже важливі для нас. Ну, нам потрібен другий такий нападник, який буде забивний, як наш граючий президент. Як відчуваєте себе в цій ролі, щоб теж інколи забивати в кожному матчі, ну хоча б через раз? Ну, звісно, що хочеться забивати. Пробую з кожного тренування перебрати собі його досвід, якісь його рухи, тому що ну, він є прикладом для нас, а особливо нападник, то пробую якось як він рухатись та забивати м'ячі. На чого прагнути досягти з Нивою, ну і взагалі футболі? Ну, не знаю, у мене такий вік, що поки що зарано загадувати, що я хочу в футболі. Звичайно, хочеться перемог, щоб не оставало з кожним сезоном все сильніше і сильніше. Будемо прагнути цього. Бачите своє майбутнє з Нивою? Ну, поки що так. Звичайно, Нива – це я сам з Вінниці, тому Нива – це мій улюблений клуб. З дитинства за нього боліваю і граю в ньому. Колег, є запитання? Ні, тоді вітаємо, бажаємо наступних голів забитих і перемог. Все, дякую.